У міста-курорту немає грошей на утримання регіонального ландшафтного парку «Слов'янський курорт». На спільному засіданні депутатських комісій головний еколог Лариса Соловей зазначила, раніше парк вже перебував у відданні області, а в 2010 році його забрало власність міста. Тепер краще знову передати в область. Є такі пропозиції від обласного руководства і облсовета розглянути нам і вам на сесії такий вопрос. Парк фінансується із фонду охорони окружаючої середи. Вот, средства на развитие парка не выделяются, только чисто на его содержание парка, поэтому высвобождается из фонда охраны окружающей среды до 300 тысяч в год. Нагадаємо, регіональний ландшафтний парк створили в 2005 році. Станом на 2007 рік він займав більше 431 гектару землі. До його складу входять гідрогеологічні пам'ятки загальнодержавного значення – озера Сліпне та Ріпне, а також орнітологічний заказник місцевого значення Приозерний. В окремих депутатів виникло резонне питання – чи не станеться так, що місто заощадить якихось 300 тисяч на утриманні парку, а потім втратить мільйони? Та всіх заспокоїли. Не путайте парк як територія і парк як юридичне лицо. Ми передаємо юридичне лицо. Територія як парк, вона як була, так і залишається на місці, нікуди не дівається. Для прикладу, депутатам навели Краматорський парк. Він вже отримав з області 1 700 000. Та як буде далі, сесія покаже. Також депутати не без суперечок попередньо погодилися на збільшення статутних фондів комунального підприємства «Зовнішнє освітлення» на 150 тисяч та водоканалу аж на 1 490 000. Ці заходи мають покращити ситуацію із виплатою заробітної плати. І до кадрових питань. Народні обранці погодилися на створення вакансії. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства. Про претендентів на цю посаду поки нічого не відомо.